Якщо взяти структуру університетів, особливо університетів, які мають велику історію на Заході, американських університетів, європейських університетів, то у кожному такому університеті існує потужна, з великими традиціями, асоціація або клуб, або мають і інші назви, федерація тих людей, які вчилися в цьому університеті, які досягли в своїй кар'єрі певних успіхів. Це можуть бути успіхи бізнесові, успіхи професійні, це відомі там, скажімо, інженери, вчені, успіхи політичні. І от для таких людей організовуються асоціації, з якою метою? Перше, колишні випускники університетів, вони нібито лишаються от в тій аурі університету, коли вони вчилися. Вони знають, відповідно, рівень університету, сучасний вже, знають їхні досягнення, знають їхні проблеми. Тобто вони нібито не розривають свій такий творчий і зв'язок у своїй альма-матері. При цьому, окрім такого духовного компоненту, тут існує аспект, що кожен випускник – це є реальна людина, яка знаходиться в реальній системі координат і має певні свої інтереси і потреби. Зокрема, скажімо, ті випускники, які займаються виробничою діяльністю, бізнесовою діяльністю, вони потребують собі якихось то, з одного боку, кадрів, які будуть працювати разом з ними, потребують консультацій в плані одержання додаткової інформації про якісь новітні розвитки економіки, розвитки науки. І в цьому сенсі член такої асоціації, він завжди бачить, що твориться в університеті, бачить ті основні напрямки підготовки, які здійснює цей університет, і може завжди звернутись до університетської спільноти з проханням надати йому, скажімо, відповідну інформацію про кращих студентів, які навчаються в тій чи іншій галузі, про ті чи інші навчальні програми, навчальні плани, якими володівають студенти, як на рівні бакалаврату, так і на рівні магістратури. Одержавши таку інформацію, він завжди, цей, скажімо, випускник X, може собі, перше, побачити перспективних молодих людей, на яких він може спертися в майбутньому, і вже цілеспрямовано їх готувати до співпраці із своєю, скажімо, організацією, підприємством, фірмою і так далі. Це виявляється у самих різних варіантах. Тобто, або студентам надаються можливості проходження практик, формулюються, скажімо, тематики курсових, магістерських, бакалаврських робіт, не просто теоретично, або щось таке студент зробив, щось чисто в такому теоретичному плані, а дуже націлено, тобто на ті задачі, які є актуальні у суспільстві, і які будуть востребовані найближчим часом. Можуть платити, і це дуже широко використовується, можуть платити стипендії, цільові стипендії студентам, ну, це мається на увазі тих студентів, які краще виявляють свої знання, от, з метою, щоб підтримати його, і відповідним чином потім цей студент мав якийсь матеріальний ресурс для того, щоб і добре навчатись, і підвищувати свій професійний рівень. І, в принципі, можуть надавати матеріальні певні ресурси для формування якихось спільних гарантій, коли студент може себе